ЗУС. Таке болюче для всіх нас слово. Бо коли бачиш в договорі з роботодавцем одну суму, а на картку отримуєш набагато менше, хочеш не хочеш, а замислишся, куди ж ідуть твої тяжко зароблені грошики. Сьогодні мені захотілося поділитися з вами своїми знаннями на цю болючу тему. Простою, логічною мовою, без бухгалтерського занудства і з картинками. Тож сідайте зручніше, робіть голосніше і не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. І ставте лайк, я старалася. Поїхали! Для початку не завадило би зрозуміти, що взагалі означає той ЗУС. ЗУС або заклад убезпечень сполечних перекладається українською як заклад соціального страхування. Тобто ЗУС – це така польська державна установа, яка займається вашим соціальним страхуванням. Головні її обов'язки – це зареєструвати платників внесків, зібрати соціальні внески і з них виплатити лікарняні, декретні, пенсії, допомогу по інвалідності, від нещасних випадків і інше. Але не всі внески, які ви платите в ЗУС, повертаються вам від них же. Наприклад, внески в фонд по безробіттю або ще защілок для безробітних ідуть до Ужгородпраці або до центру зайнятості, який потім вже перераховує їх людям в разі необхідності. Тож ЗУС – це така служба, що збирає гроші і потім віддає їх людям або іншим службам, щоб ті вже роздали їх людям, в яких стався страховий випадок, який прописаний в законодавстві. А тепер давайте розберемося, що таке ці внески в ЗУС, які ви платите щомісяця. Податок це чи ні? Що це взагалі таке? Платежі в ЗУС – це не податок, це соціальні страхові внески, щоб мати право на лікарняні і декретні, допомогу по інвалідності, пенсії, виплати по нещасному випадку і так далі. Якщо сказати простою мовою, податок – це просто обов'язок, треба завжди його платити, а ЗУС – це страховка від життя. Причому своїми внесками ви страхуєте не тільки себе. Якщо ви офіційно працюєте в Польщі і на умові праці або з ліцензією, то забезпечуєте безкоштовну медицину не тільки собі, а ще й всім тим, хто знаходиться на вашому утриманні, вашим дітям, дружині та батькам, якщо вони з вами проживають. Чи всі ті, хто працює в Польщі, оплачують внески в ЗУС? Ні, не всі. Всі внески сплачують ті, хто працює на умові праці. Для умови злицення такі самі внески, як на умові праці, але одна складка, хворобова складка, вона є для них не обов'язковою. Якщо хочете отримувати лікарняні і декретні, то платите цю складку, а якщо ні, можете відмовитися від неї і не платити. А взагалі не платять складки в ЗУС – це ті, хто працює на умові ОДЖЕО. З одної сторони, вони помітно економлять, а з другої не мають жодних соціальних гарантій. Хоча вони часто мають хоча б одну ще невеличку умову злицення щомісяця, щоб мати змогу користуватися безкоштовним медичним страхуванням для себе і родини, або страхуються в НФЗ добровільно, але це більш дорога опція. А тепер давайте порахуємо, хто і скільки щомісяця платить в ЗУС. Для зручності і простоти експерименту розберемо приклад мінімальної заробітної плати в 2026 році у 4806 злотих. Також ми виберемо ставку на нещасний випадок з вами у 1,67%. Ця ставка змінюється від ступеню ризикованості підприємства. Але ми спростимо і виберемо найбільш розповсюджену ставку з вами. Може, я когось з вас здивую, але платите внески в ЗУС не тільки ви, але ще ваш роботодавець. Наприклад, як і в Україні. Саме тому ви можете бачити такі оголошення на сайтах з пошуку роботи. Шукаємо студентів до 26 років. Бо оформлюючи їх на умови злицення, роботодавці в Польщі звільняються від сплати цих внесків в ЗУС.
Держава так заохочує наймати на роботу собі студентів, щоб вони могли отримувати досвід роботи і не померли з голоду. Бо хто ж добровільно вибере на ринку праці людину собі без досвіду, якщо багато є бажаючих працювати із досвідом? Але зараз не про це. Перейдемо до цифр. І я постараюся вам розказати якомога простіше. Почнемо з того, скільки внесків платить ваш роботодавець, якщо наймає звичайного робітника без жодних пільг. Зараз ви бачите розрахунок для мінімальної заробітної плати у 4806 злотих на місяць. По ньому роботодавець сумарно платить в ці 5 фондів 984 злотих, і один робітник обходиться зараз йому у 5790 злотих. Це я маю на увазі саму зарплату, яку він платить бруто, плюс ще цей ЗУС. Причому неважливо, чи він вас затруднить на умову о праці чи злицення, це ніяк не вплине на суму його внесків. Але якщо він візьме студента на умови злицення, то його чиста економія буде 984 злотих на місяць. Тепер перейдемо до найцікавішого. Скільки ж платите ви, як робітник, зі своєї зарплати внесків до ЗУС? Подивимось спочатку приклад з умовою о праці, а потім розберемо приклад з умовою злицення. Ну ось, розпочнемо ми з умови о праці. І будемо розглядати з вами випадок, коли людині 35 років. Це я зробила тому, щоб не розглядати окремі випадки, кому менше 26 років. Тут це буде в нас впливати на податок ПІД. В цьому відео ми не розглядаємо дуже детально цей податок. Я вам покажу весь розрахунок, але заглиблюватися в ці всі пільги по цьому податку я не буду, тому я прийняла те, що цій людині 35 років, щоб не заморочуватися з цими пільгами. Але на ЗУС це ніяк не вплине. Як я вже і сказала вам, що працедавця, так само як і робітник, платить внески в ЗУС за вас. В цьому відео будемо розглядати ситуацію, коли зарплата бруто 4806 злотих на умови о праці. Це в 2026 році мінімальна заробітна плата. І в цій колоночці, як ви бачите, відображаються стопи процентових складок в ЗУС. Тобто, скільки процентів від зарплати бруто ваш роботодавець перераховує на які цілі. Є взагалі у них 5 складок у роботодавців. І ні від якої складки він не може відмовитися. Перша складка – це емеритальна. Вона йде на ваші майбутні пенсії. Це нам так звичайно кажуть. Насправді вони йдуть зараз на пенсіонерів, які вже зараз є пенсіонерами. І складає вона 9,76%. Друга складка – це рентова. Вона йде на допомогу по інвалідності і складає для роботодавців 6,5% від зарплати бруто. Випадкова – це на допомогу по нещасному випадку на виробництві. Ця складка, я вам вже казала, що буде в цьому прикладі 1,67%, але насправді вона законодавством прописана в залежності від класу ризика підприємства. Тобто від того, яка вірогідність, що на цьому підприємстві станеться нещасний випадок. Далі фонд праці. Це допомога по безробіттю. Може, ви знаєте, що після того, як ви наприклад, звільнилися або вас звільнили, ви можете піти до фонду праці і отримати допомогу по безробіттю якийсь час, якийсь процент від заробітної плати, і на це ваш роботодавець щомісяця щомісяця він перераховує 2,45% від вашої заробітної плати бруто.
І також на випадок банкротства в цей фонд іде 0,1% від вашої заробітної плати. Тут я прорахувала, треба вашу заробітну плату помножити на відсоток і вийде ось така сума, яку щомісяця ваш роботодавець в кожний фонд перераховує. Насправді платиться все в ЗУС, роботодавець просто перераховує на розрахунковий рахунок ЗУСу, ЗУС вже перераховує потім в різні фонди на різні цілі. І сумарно з цієї зарплати працедавця перераховує 984,27 злотих до ЗУСу. Далі на цьому слайді ви бачите, скільки працівник перераховує цих складок. Тут я для вас розрахувала повністю заробітну плату, всі складки, показала, як все рахується. Тут, наприклад, ця позиція 5, це 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Тут я все розписала для того, щоб ви самостійно могли підставити свої дані. І тут ще є розрахована залічка на податок доходовий, щоб показати вам, скільки після цього з вашої заробітної плати 4806, скільки піде в ЗУС грошей, і скільки піде залічки на податок доходовий, і скільки по ітогу на руки ви отримаєте. Дуже детально про цей слайд я не буду розказувати. Там далі про ЗУСи я вам більш детально, там буде наглядніше. Але хочу сказати, що тут ми будемо розглядати умову праці. Працівник у нас працює на умові праці, і він подав до свого працедавця ПІТ 2. Що таке ПІТ 2? У мене є окреме велике відео. Ви подивіться обов'язково, це дуже важливо мати цю заяву для того, щоб щомісяця не переплачувати ваші податки і не чекати їх потім в кінці року, що вони повернуться вам від податкової. Я тут розрахувала, що ця людина, вона цей ПІТ 2 підписала у свого роботодавця, і тому тут в 8-й позиції віднімається ці 300 злотих. Якщо ПІТа 2 нема, то тут не буде відніматися ці 300 злотих, і він тоді заплатить не 167,65, а 467,65 злотих щомісяця зайвих буде переплачувати до податкової. Також ми тут подивимося приклад, що 35 років і без дітей, щоб не враховувати тут пільги на багатодітних родин, 4+, і все так далі. Я вже на цьому слайді показала тільки ЗУСи, і тут видно, що на винагородження брутто працівник платить такі 4 складки. Перша складка – це емеритальна, піде вона на пенсії, вона стільки ж складає 9,76, як і у працедавця, і вираховується, виходить, 469,007 злотих піде на цю складку. Разом, по ітогу, з вашої заробітної плати платите 9,76 ви як працівник до ЗУСу, і ваш працедавця стільки ж платить на ваші майбутні пенсії. Йде йде рентова складка на випадок інвалідності. Працівник платить 1,5 тільки відсотки. І далі йде хоробова, вона йде на ваші лікарняні і на ваші декретні і складає 2,45%. Ця складка в умові праці обов'язково, ви не можете від неї відмовитися, тому вас забезпечують можливістю брати лікарняні і оплачувані декретні. І ще одна складка йде на убезпечення здоровотних. Це складка, з якої фінансується все ваше лікування в державних установах. І не тільки в державних, а ще й в приватних, де можна користуватися приватними послугами в рамах НФЗ. НФЗ – це Народовий фонд здоров'я, або ця
медицина, медицинське страхування. І складає вона для працівника 9%. Як ви бачили, в працедавця її не платить, а тільки працівник. І в цьому прикладі щомісяця, якщо ви в договорі маєте таку мінімальну зарплату, ви будете сплачувати майже 400 злотих на страхову медицину. Щоб мати можливість вам і вашій родині, яка знаходиться у вас на утриманні, користуватися медицинськими послугами в Польщі. І сумарно робітник на ці 4 складки щомісяця сплачує 1032 злотих. На цьому слайді я вам хочу показати, як ще називаються ці складки. Вони діляться насправді на 2 групи великі. Ці 3 складки, емеритальна, рентова і хворобова, вони називаються одним словом, одною фразою – убезпечення сполечне, тобто соціальне страхування. А друга група – це убезпечення здоровотне, тобто медичне страхування. І це медичне страхування повністю йде до НФЗ, перераховує ЗУС до такої служби, як НФЗ – Народовий фонд здоров'я, і з нього вже виплачується заробітна плата лікарям, закупається різне обладнання, будуються лікарні і так далі. І сумарно всі складки ЗУС – це убезпечення сполечне плюс здоровотне, і людина платить з мінімальної зарплати 1032 злотих щомісяця до ЗУС. І на останньому слайді я вам показую повну картину, скільки платиться щомісяця взносів до ЗУС. Працедавця ваш заплатить 984 злотих, плюс ви заплатите 1032 злотих, і всього з зарплати 4806 злотих заплатиться 2016 злотих за місяць. Сума не мала, тому ЗУСи ніхто не любить. По цій презентації ви можете самостійно взяти свої дані і вирахувати скільки яких складок ви заплатите. Причому, як ви бачите тут, на цьому слайді, а на цьому слайді більше видно, що емеритальна, рентова і хворобова разом складають 13,71%, і можна одразу вашу зарплату помножити на цей процент, і ви узнаєте, скільки піде на убезпечення сполечне. Але убезпечення здоровотне вирахується так. Треба від вашого винагородження бруто відняти ці складки на убезпечення сполечне і тільки потім взяти від цього 9%, і це буде ваша складка здоровотна. І далі ви можете порахувати, скільки з вашої конкретно заробітної плати, яка прописана в договорі, яку ви отримуєте щомісяця, скільки ви, як працівник, заплатите податків. І скільки ви, як працівник, заплатите ЗУСів. Тепер подивимося, скільки чого виходить, скільки платить працедавця, скільки платите ви з вашої зарплати ЗУСів, якщо ви працюєте на умову злицення. Як ви бачите з цього слайду, що працедавця в нього нічого не міняється. Що з умови злицення, що з умови опраці, він такі ж самі складки платить. Тільки пам'ятайте, що він повністю від цих складок звільняється, якщо замість вас, наприклад, він візьме на цю посаду студента, який ще навчається, і йому менше 26 років, і він на умову злицення її оформить, тільки тоді він повністю звільниться з цієї суми. В противному випадку він буде платити щомісяця цю суму. Які ж відмінності умови злицення від умови опраці? Перша відмінність, що на умові злицення не обов'язково платити своїм працівникам за місяць 4806 злотих. Єдине, що регулюється,
в цьому законодавством, це мінімальна ставка за годину. Тобто ваш роботодавець не може вам платити менше, ніж 31 злотий 40 копійок брутто в 2026 році. Але ви можете відпрацювати не повний місяць, скільки ви відпрацюєте годин, стільки вам по цій умові злицення і заплатять. Також в умові злицення не кошти узискання приходу не 250 або 300 злотих на місяць, а 20% від вашого винагородження чи до 50% в деяких випадках. Це я говорю для того, щоб ви, коли будете бачити розрахунок по працівникам разом з податком ПІТ, щоб ви не лякалися, що різний принцип розрахунку. Якщо ви поставите мені багато вподобайок і напишете в коментарях, що хочете ще розбір від мене податку з доходів з вашої заробітної плати, то тоді я більш детально про це все розповім. А зараз просто це кажу, щоб ви, дивлячись на останні слайди, не лякалися, що там інший принцип розрахунку податку ПІТ. Також в умові злицення можна відмовитися від сплати складки хворобової. Для цього ви можете підійти до вашого роботодавця і сказати, я не хочу її платити, написати внесок, і тоді щомісяця з вас не будуть ці 2,45% виліковувати і перераховувати в ЗУС, але пам'ятайте, що тоді ви не будете мати платні лікарняні і декретні. Також в умові злицення є відмінність, яка стосується податку ПІТ. Я так трішки про неї скажу, що квота вольна від податку, яка складає 300 злотих на місяць, то її в умові злицення не можна включати при щомісячному нарахуванні заробітної плати. Вона вже враховується тільки після того, коли ви подастете свій годовий ПІТ 37 або ПІТ 36, і тільки тоді можна її врахувати, і тоді буде більше повернення вам на вашу картку, тому що ви щомісяця будете перераховувати зайві 300 злотих до податкової. В тому відмінність, якщо ви один рік, наприклад, працювали ту саму зарплату, отримували на умові праці, то у вас буде менше повернення від податкової, ніж на умові злицення, тому що всі переплати будуть у вас на умові злицення. Ось, а зараз перейдемо до розрахунку вже ЗУСів з умови злицення. Тут ми з вами бачимо, що враховуємо в цьому розрахунку складку хворобову. Ніби працівник, який має 35 років і не має дітей, він не відмовився від складки хворобової. Тоді він повністю заплатить стільки ж в ЗУС, як і на умові праці. Детально я вже розказувала про розрахунок трохи раніше, тому не буду повторюватися. І далі покажу вам, як розраховується заробітна плата, якщо без складки хворобової буде у цього працівника. Ніби він написав вже внесок до роботодавця і відмовився від цієї складки, тому що він багато не хворіє або не йде в декрет і так далі. По своїм причинам він має право відмовитися. То тут ви бачите, що складка хворобова складає 0% і всі складки в ЗУС на убезпечення сполучення стали менше, і по ітогу разом з складкою здоровотною, яка залишилась такою самою, не залишилась такою самою, тому що тут віднімається убезпечення сполучне, і воно стало менше, то тут сума на убезпечення здоровотним, ця складка вийде по ітогу більше. Зараз покажу вам. Коли платите хворобову, то тоді у вас виходить здоровотна 373 злотих,
А коли ви не платите, відмовляється, то на 10 злотих більше ви заплатите цієї складки, тому що база для вирахування 9% збільшилася. І по ітогу складки ЗУС плюс здоровотний він заплатить 924 злотих замість 1032. Тобто десь 110 злотих він зекономить на місяць. Тут я ще раз вам показала, скільки заплатить працедавця і працівник разом, якщо в них буде умова операції і умова злицення з хворобовою складку, то разом вони заплатять 2016 злотих. І далі я тут вирахувала для вас, скільки працедавця заплатить, і працівник разом вийде 1909 злотих. На 100 злотих менше щомісяця без цієї складки в ЗУС будуть перерахунки. Ось тут ще наглядніше видно. І далі я зробила для вас розрахунок більш детальний з податком на доходи, щоб показати, скільки вийде винагородження нетто, якщо складка хворобова будете платити і маєте ось таку зарплату, то ви на руки отримаєте 3375 злотих, а якщо ви не будете платити, то 3471 злоту ви отримаєте на руки винагородження нетто. Ну ось, і ніби все. Сподіваюся, після мого відео вам стало зрозуміліше все про ЗУС у Польщі, і тепер ви з легкістю зможете самостійно порахувати свої ЗУС і перевірити, чи вірно розраховує вам вашу заробітну плату і ваші внески роботодавець. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи цікаво вам, щоб я більш детально і з прикладами показала, як вже розраховується залічка на податок під з вашої заробітної плати, які бувають кошти узискання приходу і про саму квоту вольну від податку, щоб зібрати це все в одному корисному відео. Можете задавати також інші питання по ЗУС. Якщо не потрібно, звичайно, буду рахувати, то відповім одразу. Якщо потрібен буде прорахунок, вибачайте тільки в приватному порядку, бо мій час для мене цінний. А на сьогодні все. Всім па-па!